Боже, мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру сім. І духові Твоєму. Від Луки святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм, і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять добро, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка вам заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, що відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний милосердний. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі! І в Христі є речі, які знають тільки вибрані люди, які довго і настирливо вивчали ті справи. Вищу математику, наприклад, податкове законодавство. Є речі, які знають всі, і всі на тих речах розуміються. Що вам приходить до голови найперше? Політика. В політиці всі на всьому розуміються. Гроші. Всі знають, як воно має бути. Одна з тих речей, на яких всі розуміються ніби, є сьогодні заторкнута в Євангелії. Це є любов. Про любов, здається, знають всі найбільше. Якщо хтось не розуміється на політиці і на грошах, то про любов, напевно, має що сказати. І через те ми маємо величезну кількість творів з цілого світу у всіх мовах про любов. Я не знаю, скільки книжок і віршів про любов ви вже прочитали, а може хтось з вас і написав щось. І кожен з вас має досвід того, бути закоханим і любити, любити своїх дітей. Кожен з вас може щось про любов сказати. І не тому, що він просто так собі скаже. Можливо, про певні речі в дійсності ми не маємо поняття, хоча маємо свою думку. Можливо, наші слова про політику чи про гроші не будуть такими глибокими, зваженими, бо нам буде бракувати певних знань. Але про любов ми завжди можемо говорити і говорити якоюсь мірою не тільки змістовно, але й глибоко. Це є наш людський досвід. Сьогодні Ісус говорить нам про любов, але говорить в інший, цілком незвичний, неочікуваний для нас спосіб. Кого ми маємо любити? Ми маємо любити, згідно нашого переконання, тих людей, які нам подобаються. Правда? Ви одружилися чи вийшли заміж? Не тому, що ви зустріли людину, яку не можете терпіти, і вирішили все своє життя провести з тою людиною. Коли ви вибирали вашу дружину чи вашого чоловіка, ви не вибирали того, який буде найприкріший у вашому житті. Любов, вона навпаки, шукає тих, які будуть приносити радість. Очевидно, що приходить час. І стається так, що та людина, яку ми вибирали для того, щоб бути з нею разом і прожити довге і щасливе життя, яку ми вибирали тому, що ми її надзвичайно любимо, та людина стається для нас дуже часто джерелом якихось проблем, клопотів. І ми кажемо, що любов вмерла. Сьогодні Ісус говорить
ще про іншу любов. І через то він починає розмову свою про любов з того, що ми повинні любити ворогів. Скільки би ми не знали про любов, і як би багато книжок і поем ми не читали про любов, чи знайдемо там хоч якесь пояснення чи опис того, як то любити ворогів? Здається, що любов і ворожнеця – це ці речі, які у жоден спосіб ми не можемо поєднати. Ворог є ворог, для ворога є ненависть, любов є любов. Любов є для тих, котрі нам приємні. Ісус, як завжди, розбиває усі ті людські наші межі і уявлення. Він каже нам, ну, можливо, не так відкрито, що ми нічого не розуміємо в політиці і в грошах. Він каже нам, передусім, ви нічого не розумієте в любові. Тому що якщо думаєте, що любов – це є тільки про приємність, то ви не знаєте, що таке правдива любов. Хоча я думаю, що більшість з вас все ж таки знають. Більшість з вас є батьками. Якщо закоханість, вона десь є на такому надзвичайно емоційному рівні, її можна також легко розбити. Хоча кажуть, що любов сліпа, але як би там не було, любов ніколи, закоханість, кохання ніколи не є таким сліпим, що воно повністю перестане бачити недоліки. За якийсь час, яка б сильною не була закоханість, недоліки нашого предмету закоханості, тої особи, в яку ми закохані, ті недоліки почнуть проявлятися, і ми побачимо, що не так легко є бути закоханим у ту людину. Але коли ви є батьками, дідусями і бабусями, навіть також, коли ви є дітьми, коли ви подумаєте, власне, про оті родинні стосунки, ви побачите, як сильною може бути любов, і як тяжко її зруйнувати, навіть через недоліки. Пам'ятайте, ваші діти, які б вони не були, вони і ваші діти, і ви їх любите. І навіть якщо вони вам багато прикростей в житті створюють, і навіть якщо ви маєте багато злоби на всі ті речі, які вони творять в вашому житті, і навіть часом злобу на них самих, приходить той момент, коли ви сідаєте, заспокоїтеся і усвідомлюєте собі, що ви їх таки любите. Так само є і в випадку дітей. Вам може здаватися, що ваші діти є прикрі і недобрі, і вони вас не люблять. Я запевняю вас, що ваші діти вас люблять. Хоча, можливо, часом їм надзвичайно тяжко висловити ту любов. Через свої недоліки, через якісь проблеми, клопоти, непорозуміння. Але коли ви запитаєтеся маленьку дитину, я вже вам тут, здається, казав, якусь дитину, ну, принаймні до 5 років, ну, може, до 6, бо там потім все міняється трошки стосунка. Але запитайтеся маленьку дитину, чи вона любить тата, маму. Я не знаю, я ще не бачив ні одної дитини, яка би сказала, що вона не любить тата, мами. Вже потім, поки старші, то вже, знаєте, все є істотно складніше. Але навіть там та любов, вона ніде не пропадає, вона є. І коли Ісус нам сьогодні говорить про любов до ворогів, Він ставить нам як приклад нашого Небесного Отця, Бога, і називає Його Отцем. Чому? Тому що спосіб любові, який Бог має до нас, то є спосіб любові батька до своєї дитини, матері до своєї дитини. Ви можете сказати, що то є, ну, як вам сказати, таке занадто людське. Може, ми занадто багато людського в Бозі бачимо. Може, то ми собі створили такого Бога, щоб нам було з ним легше. Але то може бути і в другу сторону. Можливо, Бог створив нас такими. Можливо, у тій родинній нашій любові ми пізнаємо любов і відчуваємо любов, яку Бог має до нас. Це є це місце і ті можливості, у яких ми бачимо, як Бог нас любить. Любить беззастережно. Ви чули сьогодні, як Ісус каже до нас: бо Всевишній є добрий для невдячних і злих. Нам тяжко то зрозуміти. Ми маємо ті людські
усталені поняття про любов. І ми думаємо, що то є цілком неможливо. Що і як ми можемо зробити, щоб любити наших ворогів? Мусимо ходити з ними, обніматися. Мусимо мати до них якісь глибокі емоційні почуття. Мусимо перевіряти, чи наші стосунки до наших ворогів є подібні до стосунків Ромео і Джульєти, бо то ж правдиве кохання. А виявляється, в нас тої правдивої любові до тих людей нема. Кожен раз, коли ми їх бачимо, вони нас нервують. Кожен раз, коли ми згадуємо про речі, які вони вчинили в нашому житті, в нас постають нові і нові зранення. Кожного разу, коли ми пригадуємо собі давні історії, ми наново переживаємо увесь той біль, який нам завдали. Як любити у таких обставинах? Ісус каже, що можливість любові появляється тоді, коли ми пригадуємо собі, до якої родини ми належимо. Якщо ми поставимо себе у центрі того Всесвіту і поставимо себе як таку велику вимогу любові до нас, всі повинні нас любити, то ми втратимо все. Якщо ми зрозуміємо наше поєднання у тій божественній родинності і зрозуміємо, що той Отець наш Небесний добрий є до всіх і до нас також, можливо, нам тоді буде легше з огляду на нього стати тими, якими хоче нас бачити сьогодні Ісус. Хтось може сказати, що рівняти себе до Бога неможливо. І я з вами погоджуюсь. Ми не можемо бути як Бог. Але, і сьогодні ми чули ті чудові слова, які каже нам святий Павло у тому другому листі до Коринтян. Там, де є неміч людська, там Бог присутній своєю благодаттю. Ми дуже часто думаємо, що там, де є неміч людська, там Бог присутній тільки караючою силою. Коли ми переглядаємо історію спасіння, записану у Святому Письмі, ми бачимо, що там, де є неміч людська, там Бог входить своєю силою для того, щоб допомогти людині змінитися, навернутися і в благодаті вийти на світло. Сьогодні каже нам Павло, що ми не повинні дивитися на Бога як на приклад. Ми не повинні боятися. Ми не повинні боятися дивитися на Бога, як наприклад. Ми не повинні боятися брати той величезний, як би вам сказати, метр, згідно якого ми будемо міряти свою поведінку. Ми повинні дивитися на Бога, як на виклик, на Його любов, як на можливість, яку ми також можемо здійснити в нашому житті. Бо хоч ми є слабкі в любові, хоч нам тяжко є в дійсності правдиво любити не тільки тих далеких ворогів, але навіть тих найближчих часом у родині, у кожному моменті Божа благодать може дати нам силу, якщо ми на неї відкриємося і будемо з нею жити, змінитися, стати люблячими. Бо в нас немає іншого вибору. Ненависть веде до смерті. Сьогодні Ісус каже нам, що любов є можлива. Пам'ятаєте, у листі до Коринтян святий Павло у першому пише про любов, як про прості буденні справи. Про те, що любов не надимається, не чваниться, не поривається до гніву, не шукає свого, не тішиться кривдою, але радіє правдою. Любити – то означає не бігати за кимось і хотіти обнімати і поцілувати в щічку. Любити – то означає вміти ту людину, навіть якщо вона є найприкрішою людиною у вашому житті, вміти ту людину в молитві віддати Богові. Вміти пригадати собі, що Бог ту людину любить. Вміти пригадати собі, що Бог дав нам також можливість допомогти тій людині змінитися. І пам'ятати, що і нас Бог любить, хоч ми явно належимо і до тих злих. Дуже часто у багатьох наших щоденних стосунках. Тому, дорогі мої, сьогодні закликаю вас в
вчитися і бути спеціалістами в любові. Можливо, багато інших речей для нас є не завжди доступні, і ніхто з нас не зможе, принаймні, добре пояснити квантової фізики, вищої математики, але любов – то є те, що ми зустрічаємо кожного дня, досвідчуємо кожного дня, і в чому Господь закликає нас кожного дня вправлятися, що закликає нас плекати. Нехай та Божа любов, яка є на нас і з нами, допоможе бути нам люблячими також. Слава Ісусу Христу!